Нова поліклініка на селищі Котовського має особливий формат, адже тут базові медичні послуги, консультації та діагностичні процедури можуть отримати пацієнти будь-якого віку – від немовляти до літніх людей. Здесь стандартный набор врачей для поликлинических подразделений. Конечно, это семейные врачи, это педиатры, терапевты, кардиологи. Но также не обойдется, конечно, без экспертного УЗИ. Мы всегда любим, у нас здесь экспертный аппарат, как и везде, не скрининговый. Здесь будет сидеть очень хорошо подготовленный доктор УЗИ диагностики. Здесь будет очень надежно с этим вопросом. Медзаклад на академіка Сахарова просто необхідний, адже через погану транспортну розв'язку місцевим жителям вкрай важко потрапити до лікаря, запевняє голова Фонтанської об'єднаної територіальної громади Наталія Крупиця. Та додає, тепер проблем поменшає, адже недалеко від дому працюватимуть профільні спеціалісти. З Одриксом, по-моєму, абсолютно всі жителі знайомі, коли-то сталкувались, родственники или ми. Я тоже сталкивалась. У меня впечатление самое хорошее от посещения данной поликлиники и услуги данных врачей. Так, можна заключити декларацію сімейним лікарем, педіатром, терапевтом. Які у нас умови для цього? Треба принести паспорт, ідентифікаційний код, і ми можемо вас підключити з договір з Національною службою здоров'я. Прийоми лікарів цих будуть абсолютно безкоштовні для кожного пацієнта, а також деякі аналізи.